З 10 лютого у Мукачеві почали діяти нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Відтепер вартість цих послуг становить 28 гривень 69 копійок. Ми цей тариф розробляли по-новому. Якщо розглядати старий тариф, який ми ввели з 1 травня 2018 року, ми його коригували по основним показникам. На даний момент ми розробляли його з нуля і переглянули всі складові тарифи. Вартість основних матеріалів, вартість заробітної плати, вартість електроенергії, вартість паливно-мастильних матеріалів і нових складових, які тим чи іншим чином не були враховані в попередньому тарифі. До слова, у тариф не ввійшла ціна за повірку лічильників. На даний момент ще не внесено. Відповідно, по закону про житлово-комунальне господарство, вартість повірки буде включена в абонплату, яка буде складовою платіжки, яку будуть отримувати населення Мукачева. Тобто буде розроблено калькуляція на ці послуги, розділено на срок повірки 4, міжповірочний інтервал 4 роки, 48 місяців, і кожен місяць люди будуть отримувати додаткову платіжку за повірку лічильника. Тобто не разово будуть платити, а воно буде якось йти накопичувально. Ми так в середньому дивимося, десь 10 гривень в місяць буде людина сплачувати. Не всі мукачівці вважають таке підвищення обґрунтованим. Кажуть, ціна не мала б перевищувати 20 гривень. Пенсіонер, 2 тисячі заробітка, 28-45 ліпі. 29 гривень. Погано, звісно. Обідно дуже. Понимаєте, що з такої з пенсії, яку ми отримуємо, мізерною, такі високі ціни і качество дуже плохої води. Все, що я можу сказати. Ні, не влаштовує. Для пенсіонерів задорого. Досить би було й 20. Дорого. 28 – то є дуже дорого. Натомість у Мукачеводоканалі пояснюють, що причин підвищити тарифи багато. Адже, по-перше, зросла мінімальна заробітна плата. По-друге, щоб здійснювати якісне та цілодобове постачання води, підприємство потребує сучасних умов та обладнання. Найбільше у нас змінилася – це заробітна плата. То, що в старому тарифі, вона була в порядку 3200 гривень, тепер ми маємо 4723 гривень. Тобто суттєво піднялася мінімальна заробітна плата. Відповідно до цього у нас є зараз 350 працівників на підприємстві. Це суттєво для нас. Помісячно ми недоотримували кошти. Слідуючим складовим чинником – це кошти на здійснення поточних ремонтів, які здійснює наша фірма. В старому тарифі вона була передбачена в розмірі 56 тисяч на рік. По факту ми використали більше 4 мільйонів для використання поточних ремонтів. В цьому тарифі ці кошти вже забиті реально, які ми спланували, що ми хочемо в цьому році робити. Хочу зазначити, що в цьому році ми дуже багато запланували собі заміни іменно водопроводів і каналізаційних колекторів. Тобто нова ціна обіцяє покращення якості роботи Мукачевводоканалу і насамперед підвищить якість води. Принаймні у цьому переконує Ігор Федорняк. Ну і саме болюче – це цілодобове водопостачання. Це дуже нас болить так само, як і містян, то що, можливо, нам більше потрібно цілодобово, чим для мешканців Мукачева. То, що при цілодобовому водопостачанні у нас відпаде проблема включення-виключення, гідроудари, виходу з ладу обладнання. При плавній роботі обладнання ми вже маємо якусь менш аварійну ситуацію. Тому так само передбачені кошти в тарифі на виконання цих робіт. Варто додати, що аналізуючи вартість тарифів за воду по всій області, Мукачево не є містом, де ціна за воду найвища. Хочу зазначити, що навіть по Закарпатській області ми на даний момент є шостими по ціні на воду і водовідведення. В перерізі України ми навіть в двадцятку не входимо. Набагато більша ціна на воду складає наших ближайших сусідів – Трускавець, Дрогобич, Франківську дешевше, трошки в Чернівцях дешевше. Але в основному, де є менш заселена густота населення міст, ви маєте розуміти, що чим менше народу, а великі мережі – це великі кошти на обслуговування. Тож, чи справді за нові тарифи мукачевці отримуватимуть якісніші послуги, покаже час.